Вітаю, 17 година. Продовжуємо інформувати жителів Донеччини та Луганщини. Мене звати Аліна Ященко. Двох поранених бійців Збройних сил України з Щастинської лікарні доправили до Сєвєродонецького військового шпиталю. За словами головного лікаря Олега Супруна, у них міновибухові поранення кінцівок. Нагадаю, сьогодні зранку поблизу міста Щастя, що на Луганщині, четверо військовослужбовців Збройних сил України підірвалися на невідомому вибухонебезпечному пристрої. Двоє загинули на місці. До нас поступили військовослужбовці Збройних сил України, які знаходяться в зоні проведення операції об'єднаних сил. Поранені, стан здоров'я їх розцінюється як середній ступень тяжкості. Була надана кваліфікована допомога медична, домедична. Наразі загальний стан їх стабільний. Сьогодні близько 8:25 ранку під час висування на спостережний пост зводного опорного пункту в районі населеного пункту Щастя підірвалися на невідомому вибуховому пристрої, встановленому диверсійно-розвідувальною групою противника, два військовослужбовців. Внаслідок вибуху бійці отримали поранення несумісні з життям і померли на місці підриву. Також внаслідок вибуху ще двоє військовослужбовців отримали поранення. Було проведено евакуацію постраждалих до міської лікарні. Стан їх здоров'я задовільний. У Сєвєродонецьку за останні три години поліція зареєструвала ще два повідомлення щодо порушення виборчого процесу. Що це за порушення та як працюватиме поліція після закриття виборчих дільниць, розкаже моя колега Олена Сметаніна. Вона зараз із нами на прямому зв'язку. Олено, тобі слово. Стосовно повідомлень, то у мережі інтернет зафіксували агітаційний ролик за одного із кандидатів у народні депутати, а також напроти Сєвєродонецької школи номер 20 також було зафіксовано напис за одного з кандидатів у депутати. У свою чергу поліція залишається працювати у посиленому режимі і після закриття дільниць, так додаткова слідчо-оперативна група працюватиме доти, поки не працюють бюлетені, а поліцейські, які залишаються безпосередньо на виборчих дільницях, працюватимуть доти, поки не опрацюють та не підрахують усі голоси, а тоді відвозитимуть їх безпосередньо до окружної виборчої дільниці, окружної виборчої комісії. Дякую, Олено. У Бахмуті на 624-й виборчій дільниці вночі правоохоронці зафіксували першу спробу фальсифікації результатів позачергових парламентських виборів. Нагадаю, на виборчій дільниці вчора члени комісії підписали незаповнені протоколи про результати виборів та намагалися приховати це, заливши документи чорнилами. Правоохоронці розпочали досудове розслідування. Про це повідомляють у прес-службі поліції Донеччини. Що там було, розповів секретар дільничої виборчої комісії Олександр Нізвєст. Во время моего отсутствия членами комиссии было изъято из сейфа 85 бюллетеней, которые в дальнейшем были заполнены и подписаны. Вследствие чего были вызваны представители охраны порядка, полиция, был вызван я как секретарь сюда. Ну и в ходе проведения следственных действий, осмотра места преступления, было выявлено, что некоторые протоколы по факту еще мокрые. То есть их уже во время просто следственных действий прям замазывали подписи. Согласно законодательству, секретарь несет ответственность за заполнение данных протоколов. То есть без меня их даже не имели права изымать. Правоохоронцы вылучили 85 незаполненных протоколов про подрахунок голосов, которые уже были подписаны членами дільничної виборчої комиссии. З попередніми даними встановлено, що деякі з членів ДВК намагалися приховати факт злочину та навмисно залили чорнилом вказані протоколи. Слідчими було відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 158 Кримінального кодексу України. Стан цієї статті передбачає позбавлення волі до 10 років. Сама виборча дільниця 624 у Бахмуті сьогодні працює. Відкрилася вона вчасно. В 9 часов вечера было создано экстренное совещание ОВК 46-го округа, на котором рассматривался вопрос о отстранении руководящего состава, именно конкретно руководящего состава в связи с сложившейся ситуацией. И ОВК приняло решение, что мы достойны прощения, ничего страшного не произошло и можно продолжать дальше работать.
Хотя лично я был категорически против данного решения. Я понимаю, что в этом месте и часть моей вины, потому что я отсутствовал по факту на участке. На 12-ту годину проголосовало 26% виборців. Люди йдуть, голосують, дільниця працює. А ситуація з псованими бюлетнями учора, можете прокоментувати? Без коментарів. Це моє право не коментувати. У Головацькій центральній районній лікарні працює єдина спеціальна виборча дільниця на 60-му окрузі. Там зареєстрували 58 виборців. Про це журналістам Суспільного розповіла голова комісії Наталя Крячун. Як голосують виборці за місцем перебування? Дивіться далі в сюжеті. Це спеціальна виборча дільниця номер 140-194. Вона знаходиться у Волноваській центральній районній лікарні. Тут зареєстрували 58 виборців. Ірина Корененко – пацієнтка терапевтичного відділення. Сьогодні члени дільничної комісії принесли їй бюлетень для голосування в палату. Я живу в Равнополі, тут у нас в селі, там я повинна була голосувати, так як попала в лікарню, голосую тут. Всі голосують, я голосую, це така обов'язаність наша така. 63-річна Любов Буряченко – єдина пацієнтка, яка голосує в реанімації. Все удобно, все нормально, прийшлося. Таких, як Любов, які самостійно не можуть пересуватися, у лікарні 26. Також обладнали стандартну дільницю з кабінками та урнами, каже голова комісії Наталя Крячун. Списки виборців тут готували заздалегідь. Попередні списки виборців ми отримуємо від головного лікаря і передаємо в Держреєстр виборців. За словами Наталі Крячун, на спецдільниці працюють 13 членів комісії, 8 спостерігачів, поліцейські та рятувальники. Тут очікують 100% явку виборців. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на ЮАДонбас. 7 виборців, які наразі проходять комплексну реабілітацію в центрі Донбас, змінили місце голосування. Місцеві через недоступність виборчих дільниць, а інші через прописку в інших областях. Як, наприклад, наш герой Володимир Склянчук з Волині. Тож, як голосували люди на інвалідних візках, бачили мої колеги. Центр реабілітації відвідують майже 50 людей. 7 з них змінили місце голосування. Зранку вони на візках пандусом підіймаються до спеціального автомобілю, який довезе їх до виборчої дільниці номер 140-997, що за 5 кілометрів від установи. За словами директорки центру Світлани Фоміної, це єдина доступна виборча дільниця у місті. Ми їдемо в виспалком, пишемо заявлення і нам дають укріплені талони. Тобто тут в основному присутствували люди, які іногородні. Краматорчан стараються обслуговувати на дому, все так же на дому, тому що в основному всі виборчі дільниці недоступні архітектурно. І це єдина ДК Бикова, які вот, можуть заїхати і проголосувати. Перший після травми голосує Володимир. На візку він 4 роки. До Краматорську на реабілітацію приїхав із Волинської області. В містах дуже мало буває, але на рахунок доступності у нас катастрофічна ситуація. Взагалі в будь-яких муніципальних закладах це велика проблема. На президентських виборах я не голосував, мене не було вдома по місці проживання. Я не бачу в цьому потреби. Є невеличка надія, що наш президент трошки підтягне нашу країну по мірі своїх можливостей. Загалом, за словами голови комісії, на виборчій дільниці номер 140-997 мають проголосувати 1886 людей. Проблем немає, все спокійно. На 11 часов проголосувало 368 чоловік. Люди продовжують потихоньку підходити. Юлія Синельченко, Євген Єжов. Новини на ЮА Донбас. На цьому ми на все. Більше інформації шукаєте на нашому сайті та на сторінці у Фейсбук, а зворотній зв'язок з нашою редакцією за номером, який ви зараз бачите на екрані. Наступний випуск новин дивіться о 19:00. Бажаю вам гарного вечора.